Continuă ofensiva brutală în Donbass, se duc lupte grele în orașele din est, iar armata ucraineană rezistă cu greu în fața rușilor. Invadatorii continuă să bombardeze și alte regiuni și să țintească oameni nevinovați sau infrastructura civilă. Președintele Volodymyr Zelensky spune că un om a murit în Nicolaev, iar alți 7 au fost răniți după ce obuzele rusești au căzut în apropiere de o grădiniță. De asemenea, liderul de la Kiev a anunțat că va lua cuvântul la ședința Consiliului European, care are loc mâine și poimâine, și va vorbi despre teroarea provocată de Rusia atât în țara sa, cât și la nivel global. Завершився 94-й день повномасштабної війни. Ситуація дуже складна, особливо в тих районах на Донбасі і на Харківщині, де російська армія намагається вичавити хоча б якийсь результат для себе. Ключові напрямки боротьби на фронті – це, як і раніше, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Попасна та інші міста, на яких зосереджений російський наступ. Сьогодні російська армія завдала абсолютно безглуздих, відверто варварських ударів по Сумщині. Ракети, міномети. І для чого? І що це дає? Українці Сумської області, як і будь-якої іншої області нашої держави, вже все зрозуміли про Росію. І новим терором вона нічого не зможе додати. І тим більше не зможе залякати. Наслідок російського обстрілу Миколаєва сьогодні загинула одна людина, 7 поранені, 2 у дуже важкому стані. Снаряди вдарили по житловому району. В 20 метрах від дитячого садочка. Ось таких ворогів обрала для себе Російська Федерація. Готуюся до засідання Європейської Ради, яке відбудеться 30-31 травня. Буду звертатись до учасників засідання, зокрема, і про це говоритиму. Про терор, який став на сьогодні фактично єдиною формою дій російської держави по відношенню до Європи. Терор на землі в Україні. Терор на енергетичному ринку всієї Європи, не тільки нашої держави. Терор на продовольчому ринку, причому вже в глобальному масштабі. А який терор буде далі?